Всім привіт! Сьогодні приготую смаколик з нашого дитинства. Це рогалики з начинкою пісочні. Такі рогалики подавали на весілля у наших селах. Не знаю, як у вас. Напишіть в коментарях, чи були у вас такі смаколики на святкових столах, на хрестинах або ж на весіллі. Це дуже просте тісто, воно універсальне тісто, це підходить і для печива через м'ясорубку, як то ми робили колись також в дитинстві. Також такий дуже смачний тортик «Дрова під снігом», або ще називали монастирська хата, по-різному називали цей тортик, також робили з цього тіста. Тому я буду робити велику порцію, я хочу зробити з половини тіста рогалики, а з половини тіста тортик. От, тортик я буду робити вже пізніше. До речі, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то це буде слідуюче відео. І що ж потрібно? Я просіяла 1 кг борошна. Може піти від 900 грамів до 1 кг. Я відберу одну скляночку, а решту буду використовувати. А потім подивлюсь, чи додавати, чи ні. Також півлітрова банка смальцю. Це печиво можна робити на смальці, можна робити половину смальцю, половину вершкового масла, а хто не їсть смалець або в кого нема, можна тільки на вершковому маслі. Але вершкове масло має бути високої жирності, доброї якості. Також півлітрова баночка сметани, в мене це сметана домашня. І ось чайна ложка солі. І ще буде потрібно начинка. Начинка також може бути будь-які сухофрукти, цукати. Можуть бути ось вишня заморожена або консервована. У мене тут варення з пелюсток троянди. І також варення, воно майже як цукати, з айви. І ще буде потрібно цукрова пудра, щоб потім притрусити наші рогалики. Починаємо з тіста. Для початку мені потрібно короткими імпульсами розмягчити смалець в мікрохвильовці. Да? Ти мені допомагаєш варення робити? Тобто печиво готувати? Так? Іди. Так, щоб смалець розм'як, але не повністю розтопився, щоб він був такий м'який, але не рідкий. Викладаємо в борошно. Так, смалець ми додали. Додаю чайну ложку солі. Я ось відібрала трішечки борошна, потім поступово буду додавати. Все залежить від того, наскільки густа сметана. Злегка ось так лопаткою перетру смалець та борошно. Далі додаю пів-літри сметани. І знову перемішуємо лопаткою. І далі збираємо тісто в один ком, в одну кульку. Так, борошно ми все зібрали. 1-2 хвилинки вимісимо, щоб в нас не залишилось невимішаного тіста. На дошці це робити зручніше. Я в таке тісто цукру не додаю, тому що від цукру воно не так розсипається і стає трішечки твердіше. Інколи у нас ще додавали жовток в таке тісто. Бачите, воно навіть не липне до рук. Із 1 кг тіста в мене ось залишилось ось стільки, десь менше склянки борошна. Тістом його забивати не потрібно. От, і тепер нам потрібно дати, щоб тісто постояло в холодильнику. Може постояти від 1-2 годин і можна також залишити на ніч. Так як я буду робити і тортик, і рогалики, тому я ділю візуально на половину. І 1 половину залишу тортик, зроблю пізніше. Ось так, щоб він постояв, ця кулька постояла в холодильнику. А на рогалики також відправимо в холодильник і залишимо на годинки 2. Все, друзі, чекаємо, поки охолодиться тісто в холодильнику, тоді воно краще буде розкачуватися. А за цей час я відкрию вишні, відкину на сито, щоб стік сік, щоб вишні злегка підсохли, були без соку. І через 2 годинки дістаємо тісто. Воно
охолонуло. Бачите, яке вже таке стало тугеньке. І нам потрібно його поділити, ну, залежно від того, яка у вас дошка. Я буду ділити на 4 частини. І залежно від того, які ви хочете рогалики. Великі, маленькі. Ділю на 4 частини. Це в мене половинка тіста, половинка залишилася в холодильнику. На тортик формуємо невеличку кульку. 3 кульки я покладу знову в пакуночок та в холодильник, а одну будемо розкачувати качалкою та формувати рогалики. Розкриваємо тісто товщиною приблизно 3 мм, десь так, можна 2-3 мм. Дивіться, ось товщина десь 2-2,5, мабуть, міліметри. Тепер так провели рукою, тісто рівномірно, товщина рівномірна. Знаходимо приблизно центр і ділимо тісто, знову ж таки, на 4 частини. І рогалики можна формувати більші, менші, хто які бажає. Я буду ось на 4 частини, і потім кожну частину іще на 4. Ось такі буду формувати рогалички невеличкі. А можна на 8 частин. Це кому як подобається. Подивіться, я розрізала. Раніше в моєму дитинстві робили саме такі маленькі рогалики. Не знаю, чи така мода була, чи щоб всім вистачило, тому що на весілля було запрошено 200-300 гостей. От, робили маленькі рогалики, можна тільки на 8 частин. Бачите, вишенька в мене вже підсохла, так як вишеньки в мене малесенькі. Це лісові вишеньки, вони такі рожеві, не дуже насиченого кольору. Тому я буду класти ось так по 2 вишеньки. А якщо у вас такі домашні, великі вишні, можна по 1 вишеньці. Далі беремо ось так за край тіста, накриваємо. І ось тут ось так прижимаємо, щоб сік не витікав. Ось так прижали, зліпили, як вареничок. І далі вже продовжуємо скручувати. Злегка натягуємо кінчик. Ось так. І щоб кінчик рогалика був під низом. І складаємо на деко, застелене пергаментним папером. Або можна без паперу, тільки злегка змастити. І так продовжуємо. І завертаємо всі рогалики. Кладемо на відстані, щоб вони не склеювались. Так, частину ми зробили з вишнею. А останній кош, уже, коли я вже роблю з айвою, до речі, варення або повидло будь-яке можна взяти. Головне, щоб воно було дуже густим. І я вже ввімкнула розігріватись в духовку до 190 градусів. І доробляю рогалики і ставимо в духовку. З тіста, це з пів кілограма борошна, я взяла тут половину порції, як ви зрозуміли, в мене вийшло 64 рогалики, відправляємо в духовочку. Друзі, випікались рогалики рівно півгодинки. Дивіться за своєю духовкою при 190 градусів. І відразу ж, поки вони гарячі, потрібно дуже добре їх отак окунути в цукрову пудру, щоб вони були солодкими. Тому що ми в тісто цукру взагалі не додавали. Вишні кисленькі трішечки, тому цукрової пудри має бути багатенько. І до цукрової пудри можна додати ванільного цукру, або ж в тісто можна додати, вірніше ваніліну, щоб цукор не хрумтів на зубах. Все, отак всі рогалики ми добре покупаємо в цукровій пудрі та викладемо на блюдо. Все, дорогі мої, ми спекли рогалики. Покажу вам в розломі. Подивіться, які вони хрумкі. Вони такі пісочні, завдяки тому, що тісто на смальцеві. Подивіться, які вони, як слоїсті. Дуже смачні.
відразу згадала дитинство, і як мама з весілля в кишеньки приносила мені один рогалик, один хрустик з весілля, тому що ми, дітлахи, не дочекалися, поки сладкий стіл подадуть. А батьки сиділи до солодкого столу, щоб подарувати гроші, і їм давали ось такі рогалики на солодкий стіл. І вони, звичайно ж, кожна своїй дитинки приносила ось такий рогалик. Так що, друзі, бачите, скільки смакоти. І це півпорції. Ось бачите, у мене половина тіста, це я буду робити тортик з половини тіста. От, напишете обов'язково в коментарях, чи хочете ви, щоб я знімала, тому що я буду завтра робити. От. А рогаликів, бачите, скільки? Навіть не знаю, скільки тут, яка тут вага, але ж, звичайно, що набагато дешевше вийшло, ніж в магазині. Склянка сметани, склянка смальцю, пів кілограма борошна. От і всі продукти, які потрібні. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока!